Управління соцзахисту Харківського району. Двері центрального входу замкнені. На них оголошення. Прийом скасували через карантин. Громадяни приходять до головного входу управління соціального захисту, дзвонять у дзвінок. Ми їм сповіщаємо, що вони повинні зайти з тилу. Працівниця управління Юлія Слатін говорить, на час карантину обслуговують відвідувачів за попереднім записом – по одній людині на годину. Інформатор підходить до дверей, запускає особу в масці з засобами карантину і кличе спеціаліста, з якого відділу потрібно відповісти на запитання або прийняти заяву. Люди не проходять далі в приміщення, тому що приймаємо тут. В Харківському районі субсидії отримують більше ніж 13 тисяч людей. У профільному відділі працюють понад 20 спеціалістів, розповідає начальниця управління Світлана Лудан. Дистанційно ніби в нас це зав'язано з нашими базами, які ми призначаємо допомоги, субсидії, пільги. Це сервер, який знаходиться, скрипто-сервер, який знаходиться на території управління. На виплату карантин зовсім не вплинув. Сьогодні ми закриваємо бази, переходимо до нарахування і виплата буде відповідно до чинного законодавства, встановлені терміни. На час карантину уряд збільшив субсидії для оплати комунальних послуг в середньому на 300 гривень. Ці гроші мають отримати понад 3 мільйони споживачів. Таку постанову ухвалили на засіданні уряду сьогодні. Отримати виплати можуть і ті, хто втратив роботу через карантин. Для цього людина має зареєструватися в центрі зайнятості. Це можна зробити онлайн. Як оформити виплату, розповів директор обласного департаменту соцзахисту Юрій Шпарага. Порядок тої залишається, що був. Можна прислати по почті заяву і декларацію, і субсидія буде призначена. Взагалі, для тих громадян, які сьогодні є в реєстрі, для них взагалі нічого не змінилося, і вона дійсно буде перепризначена безконтактно. За словами Шпараги, в області субсидію отримують 222 тисячі споживачів. Світлана Стеценко, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.